Ще є варіант для поліпшення здоров'я піздюлей дати. Є, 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 все, це він, це виграш має бути. Ай, курва бобель, куди ти залетіла, мать його? Йосип на копилі, бля! Ох, які відкриті карти кидає постійно, у-ху-ху-ху-ху. Їхати 2 дні? Щоб пострадати трошки від арти, люблю це. Проблема супертяжів – це їхня, звісно, швидкість. Тому що вони повільні і не маневрені для арти. І пострадувати це саме то. Андрія, ти на 9-ці грав? 9-ка ніби теж стала покраще. Якісь більш затяжні бої, позиційні. Тут 9-ка почала більше витягувати, стабілізація додавалася. Те саме 121 апнули перший раз, потім другий раз. 121 це покращена версія 140-го. І, ну, я не люблю такі танки. Що це ти на німецькій алкашці вирішив пострадати? Я на ній не страдаю, кайфую. Не гуляв на цій 9-ці. Ну, попробуй, 9-ка непогана. Привіт, Макс. Хороша тачка. Не сказав би, що я на ній страдаю. Бувають бої, звісно, де, але це, в принципі, на будь-якому танку таке може бути. Тебе Т9 вміє підставляти іншу мову? Нічого собі. У мене просто немає в клавіатурі іншої мови, того він мене і не може, в принципі, виправити. Біда в тому, що я тут один, два, і все. Ну, там ніби хтось їде ще. Але не точно. Страшнувато трошки туди заїжджати. Спробуємо зараз з цієї сторони якось, можливо, від кута вийти. Добрий вечір. Аквалангіста. Вечір добрий, Софія. Вечір добрий. Може просто з кута тут вийти, тіп. Трохи не дуже приємно, якщо він тут зараз мені в бортяку видасть. З іншої сторони, це може бути хто? Хіба якась безеха, мабуть. Вона б уже мала доїхати. Попробуємо зацілити кут. Можливо, тут щось проїде, ні? Це треба було зробити зразу. Давненько просто не катав на тяжах і помиляюсь. Це наш проїхав. А що тут робить? Тайп. Бля, я так хотів засейвити спасти цього чоловіка, але не вийшло. Треба, щоб розрядився він якось. Цього мінус, до побачення. Цей в спину навряд нам вийде. Попробуй зараз, звісно, я тільки підставлявся під безеху. Ага. Поки що розчехляємо. Але по ХП ми дуже сильно сипимося. Дуже страшно. Нормально. Безеха може вийти. Ти
Стоп, його ж... О, його безеха вбила. Ох, я заборонив. Бля. Танканули? Танканули? Якими красавчики? Ай-яй-яй-яй-яй. Як ми тут перевернули. Мирода мінус 3000 все одно леєм. Ти сьогодні в соляру? Так, Макс, я сьогодні в соляру і... На годину. Не, можемо, в принципі, взводом піти, якщо хочеш, якщо в тебе дуже велике бажання є. Можемо піти, але тут до 21.00, тому що... Що з голосом? Я трошки захворів. Уже як декілька днів. Днів, мабуть, три. Підзахворів. Ти стрімер? Завтра на сутки перделити. Так що ми до 21.00 тільки граємо там. До навіть 20.55 десь. І потім будемо грати глобальну карту із кланом. Можливо, отримаємо якийсь танчик. Не знаю, 907-го отримати? У, крінж. So cringe. Ну, ніби з'їхав, окей. У нас 300 хітпоінти, це дуже мало. Для подібного роду дійств. Я знову засвітився. Це він мене по остаточному засвітив? Нічого собі дає. Прекрасно. 4200. Точніше, що значить захворів? Де спів? Що трапилося? Ось тут вікно є. І просто продуло. Це нічого незвичайного. Бля. Просто простудився, таке буває. Довго сидів тут на відкритому вікні на провітрюванні. Через те така шляпа й вийшла. Цих хутюрів як гімна щось розвелось. Ай. Our radio operator is down. Нормально він мені закинув. Під міст. Стоп, а як я засвідився знову, поясніть. Давайте постоїмо тут, поки що не будемо викатувати. Хай союзники відіграють. До речі, за ніч впало плюс 12 тисяч. Бать! Курва, Бобер, куди ти залетіло, мать його? Йосип на копилі, бля! АНСІО 101 гривня на фармацитрон. Дякую, чоловіче, за підтримку, дякую. О, це тільки мені, мабуть, і поможе. Подякував тобі велике за підтримку. Ти ж знаєш, Макс, у мене ще цей. Каналізація. Вчора і позавчора довбала мені мозок. На стоякові з гарячою водою, там якась є американка, на то кажуть гайку. Я не шарю в тому, тому не буду там сам не розповідати. Коротше, там та що з пластикової труби, перехід на желізну, коротше, трубу. Різьбу. І оце вона почала пропускати, тому що відключила гарячу воду. І через це, я так розумію, сама гайка не звузилась. Ну, від температури вона розширилась, а назад не звузилась. Почала пропускати. І почала пропускати так, що за три дні, поки от свята були, ну, не буду свята зараз, ну, вишукувати людей там. Ніби все було не сильно критично, а потім посеред ночі як почало валити, як почало капати. Я його там щось трохи руками попить зажимав, ну наче все окей.
А потім як почало сьогодні юшити зранку, просто пиздець, такий потопище був, можна було ковчег ліпити. Ще є варіант для поліпшення здоров'я піздюлей дати, але то вже іншим разом. Ну, таке теж практикується. Треба дивитися, де щось ламається, бо може сюди в місто приїхати собака лиса. Завтра на сутки мені йти, тому завтра стрімів не буде. Тепер будуть стріми сутки троє. Кутюрнича з хпшками. Немає тут його, так? Да? До речі, а ну, Макс, давай. Давай, так розумію, ти в Діскорді сидиш? А, ні. До речі, де? Ти глянь на нього, як він спетляв. Нормас. Треба вбити головне цього скаженого. А ми його, мабуть, не вб'ємо, так? Да? Є. Все, це він. Це виграш. Це виграш має бути. Прекрасно. Сила. Антибіотик. Я Наталі задонатю, щоб вона тобі інколи пізюліки давала, щоб ти за здоров'ям стежив. Добре. Ой. Наталка і так за мною стежить, як тільки може. Заставляє і їсти, і пити, бо я можу там раз в день поїсти, а потім получаю від неї пізюліни, що я раз в день поїв. Ну, не хочеться мені, і все. Хто там казав, що танк поганий? Другий бій, мастер.